Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Допоможи не просто вистояти, а перемогти. Благослови та зміцни воїнів наших, нашу владу, наш народ, які протистоять ворогу на землі, на морі та в повітрі. Господи, сотвори чудо. Відкрий очі людям, які вороже налаштовані до нас. Заполони їхні серця добром, а голови мудрістю. Не по доброті Твоїй, а по ділам їхнім. Прийми душі наших янголів-охоронців і всіх невинно убієнних. Нехай їм біля Тебе буде краще, ніж на грішній землі. А нас прости, Господи, за недобрі справи, важкі розмови, грішні думки. Дякуємо Тобі за все. Дякуємо і молимось. Нехай кожен батько, дитина, жінка, дочекаються. Дай нам душевних сил повернути до нормального життя наших захисників після війни і самим вистоять. Хоробрим воїнам нашим будь помічником і заступником. Збережи їх вдень і вночі, невразливими і неушкодженими. Нехай відійде їхня втома, їхнє виснаження. Запали серця їх відвагою та натхненням з новою силою. Примнож славу нашого народу перемогою над ворогом. Всі випробування хай обернуться для нас світовим піднесенням, великим очищенням та повним переосмисленням всього нашого життя. А Україна стане сильною та багатою, як ця Пасха. Нехай буде так.